Вітаємо вас! В ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні у випуску. 9 гектарів торфу – вогні. На приборкування пожежі у Олечиському районі пішло більше доби. Гасили всім миром. У чергу – шикуйся! На Хмельниччині шукають нових очільників управлінь юстиції. Бої у клітці. Хмельничани здобули перемогу на професійному турнірі зі змішаних єдиноборств ММА. У Волочиському районі вже другу добу горить 9 гектарів торфу. На щастя, надзвичайникам вдалося приборкати пожежу. Наразі триває її ліквідація. 27 серпня близько 10-ї години ранку на пункт зв'язку 9-ї пожежно-рятувальної частини повідомили про те, що поблизу села Збручівка Волочиського району на відкритій території горить торф. До місця виклику одразу прибули дві бригади рятувальників. Та оскільки пожежа поширилась на площу 9 гектарів, до її ліквідації залучили також особовий склад Волочиського гарнізону, добровільну пожежну дружину та пристосовану для підвозу води техніку. До гасіння пожежі залучалося 23 чоловіка, 2 одиниці техніки, 2 мотопомпи. Проводяться роботи по ліквідації пожежі. На даний момент також вона є локалізована, розповсюдження немає. Як відомо, саме торф'яні пожежі особливо важко повністю загасити, бо кисень, який міститься у торфі, дозволяє йому подовгу тліти зсередини, без доступу повітря. Саме тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій просить в жодному разі не нехтувати правила безпечного поводження з вогнем під час відпочинку на природі. До інших тем. У Хмельницькому встановлено почесну відзнаку міської громади «Мужність і відвага». Нею нагороджуватимуть жителів Хмельницького, які, цитую, «проявили виняткову мужність, героїзм та відвагу під час Революції Гідності, захисту кордонів України та її територіальної цілісності, звільнення території країни від окупантів, у тому числі під час проведення антитерористичної операції, боротьби із тероризмом, охорони громадського порядку, які вчинили дії щодо відвернення надзвичайних ситуації, іншої небезпеки, що загрожувала життю та здоров'ю людей, або віддали життя за Україну». Кінець цитати. Нагороджені або члени їхніх сімей отримуватимуть не лише свідоцтво про відзнаку та нагрудний знак, а й грошову винагороду в розмірі 10 мінімальних зарплат. Створення корпусу оперативно-раптової дії – наступний етап реформування правоохоронних органів. За словами головного міліціонера області Миколи Семенишина, досвід створення патрульної служби в краї свідчить про те, що реформування системи проходить результативно. Для цього ухвалено весь пакет законодавчих актів – про національну поліцію, органи внутрішніх справ, муніципальну варту, посилення відповідальності за порушення правил дорожнього руху і створення реєстраційної служби. Закон про національну поліцію президентом підписано. Це означає, що на протязі 3 місяців ми будемо мати нову національну поліцію. Автоматичного переведення не буде, створюються відповідні поліцейські комісії. І ми бачимо, як цей процес вже розпочався у нас, що стосується набору до патрульної служби. Сьогодні в нас закінчено період набору анкет. Нам потрібно 250 патрульних поліцейських в місто Хмельницьк, є 5400 анкет, 60% люди з вищою освітою, 30% це дівчата, 300 анкет заповнені працівники міліції. Ми бачимо, що це буде великий конкурсний відбір, тому декілька етапів передбачається і тестування, і проходження медичної комісії, і здача заліків фізпідготовки, і психологічної тести і, безумовно, проходження співбесіди. Таким чином, ми маємо унікальну можливість на протязі короткого часу сформувати гарний елітний колектив правоохоронців в рамках закону про національну поліцію. Закон про національну поліцію визначає її чітку структуру. Це і кримінальна поліція, і спеціальна поліція, і поліція особливого призначення та органи досудового слідства. Наступним етапом це буде створення спецпідрозділу КОРД, тобто корпус оперативно-раптової дії, для того, щоб сформувати професійно якісне нове ядро правоохоронців. Зрозуміло, що буде проходити конкурсний відбір, і ті люди, які професійно грамотні, професійно придатні, в них є можливість проходити далі службу в Національній поліції.
Якісне оновлення кадрів. Головне територіальне управління юстиції в області оголосило конкурс на заміщення вакантних посад. Причому посад керівних. В декількох районах краю мають з'явитися нові начальники управлінь юстиції, очільники реєстраційних служб та органів виконавчої служби. За умовами конкурсу, головний критерій відбору – відповідний рівень освіти. Тему продовжує Анна Михайловська. Органи юстиції області, за прикладом міліціонерів, взялися оновлювати кадри. Йдеться про заміщення двох десятків керівних посад в районах і містах краю. Головна мета – залучити нових спеціалістів, здатних насправді реформувати галузь. Сьогодні дійсно є запит суспільства, запит громади на оновлення держслужбовців. І Міністерство юстиції є одним з тих міністерств, які дійсно розуміють цю потребу, і оскільки будівництво нової країни, європейської країни, має початися з оновлення кадрів. Тих людей, які мислять не старими стандартами, а дійсно людей, які є креативними, які можуть впроваджувати реформи, які сьогодні впроваджуються в державі в цілому і в юстиції, зокрема. І що саме важливе, які мають європейські системи цінностей. На конкурс заявлені посади керівників управлінь юстиції у 7 районах. Конкурс оголошено на начальника Ізяславського районного управління юстиції, начальника Красилівського районного управління юстиції, начальника Старокостянтинівського районного управління юстиції, начальника Теофіпольського районного управління юстиції, начальника Шепетівського міськрайонного управління юстиції і, увага, начальника Хмельницького міськрайонного управління юстиції. Досить серйозні посади, вони є відповідальними, але ми чекаємо, що дійсно участь приймуть юристи не тільки ті, які працювали в системі органів юстиції, а це юристи, які працювали і в приватній практиці, можливо, нотаріуси, можливо, адвокати. Нових керівників реєстраційних служб чекають у Волочиському, Кам'янець-Подільському, Летичівському, Полонському, Хмельницькому та Шепетівському районах. У виконавчій службі, на роботу якої останнім часом є немало нарікань, необхідні фахівці у Віньковецькому, Волочиському та Красилівському районах, в місті Нетішин, а також Новоушицькому, Славутському та Старосинявському районах. Поки що заробітні плати в юстиції невисокі, каже Віктор Худняк, від 2 до 3 тисяч гривень. Водночас вимоги до претендентів досить суворі. Чітке дотримання законодавства, сумлінне виконання посадових обов'язків, відданість державній службі. Головний і обов'язковий критерій конкурсного відбору – наявність вищої юридичної освіти. Крім того, конкурсанти складатимуть і певні іспити. Всі конкурсанти будуть здавати обов'язково письмовий іспит на знання законодавства, в тому числі в тих сферах, куди не пишуть заяви. Всього буде 5 питань. Перше питання – це питання на знання Конституції України. Друге – це на знання закону про державну службу. Третє – це на знання закону про засади боротьби з корупцією, оскільки це сьогодні дуже актуально і важливо. А вже четверте і п'яте питання буде галузеве, безпосередньо в залежності від того, куди людина подає заяву – чи на керівника ДВС, чи керівника служби реєстраційної, чи є загальні питання, якщо це стосується питання начальника управління юстиції в тому чи іншому районі. Документи на заміщення керівних посад приймає відділ кадрів Головного управління юстиції в краї. На начальників управлінь – до 18 вересня, на очільників реєстраційних та виконавчих служб – до 24 вересня включно. Повна інформація про умови конкурсу, перелік документів і строки їх подання розміщена на офіційному сайті відомства. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. У Хмельницькому в мікрорайоні Гречани потяг збив людину. Трагедія сталася вчора, 27 серпня, о 8:30 ранку. Жертвою став 51-річний мешканець Хмельницького. Чоловік від отриманих травм помер на місці. Обставини події встановлюються. Далі у подільській панорамі така інформація. Коли агроном – винахідник. Мешканець Антонін власноруч змайстрував тракторця і гайдана збір картоплі. У новий сезон – з оновленим репертуаром. Академічний симфонічний оркестр запрошує подільського глядача долучитися до нестримної музичної течії. Бої у клітці. Хмельничани здобули перемогу на професійному турнірі зі змішаних єдиноборств ММА. Вплив кризи чи суб'єктивна закономірність? Білогірський молокозавод заборгував понад 6,5 мільйонів гривень постачальникам молока. Через 3 місяці терпець селянам увірвався. Вони вийшли на акцію протесту. Чи результативним був демарш, дізнавалась Анна Герман.
Це ферма у селі Бережинці Теофіпольського району. Нині тут вигодовують понад 500 голів великої рогатої худоби. Серед них і 260 корів. Раніше фермери здавали молоко Білогірському молокозаводу. Але нині постачання припинили. Молокопереробне підприємство заборгувало їм понад 2 мільйони гривень. А це призвело до того, що фермери не можуть купити тепер необхідні корми та ліки для худоби. А ще вплинуло на виплати заробітної плати працівникам. Кожен день здаємо на маслозавод по 4 тонни молока. За це ми повинні получати кожен день там в пределах 25 тисяч коштів, а їх немає. І того буксує наша галузь тваринництва. Ми требуємо своє, наболівше, щоб нам вернули кошти. І так же саме люди требують заробітну плату, яку ми. Якщо молокозавод нам не дає, то ми будемо розраховуватись теж із запізненням з людьми, заробітною платою. 3 мільйони нам заборгував молокозавод. За ці гроші ми мали купити нетелів і поставити пластикові вікна і підвищити зарплату тваринникам на фермі. З такою ситуацією зіштовхнулися усі фермерські господарства, які входять до структури ТОВ «Україна-2001» та реалізовували молоко Білогірському молокозаводу. На знак протесту вирішили організувати мирний мітинг під стінами підприємства. Пікетувати вийшли понад сотня працівників. Трудовий колектив вирішив проявити ініціативу, відповідно, зібратися на цю мирну акцію протесту, донести свою позицію керівництву ТОВ «Білогір'я молокопродукт» і, відповідно, привернути увагу влади до цієї проблеми. З 1.06 з підприємством, на якому ми працюють, припинились розрахунки. Загальна заборгованість станом на сьогоднішній день становить близько 6,5 мільйонів гривень. Ми за ці гроші могли б щось і придбати нові корови, і построїти приміщення, поремонтувати, а так не видають коштів, і нам і зарплати не будуть. Бо за ці гроші могли б нам і зарплату підвисити, то мусимо збиратися і стояти. Не знаємо, чи нас послухає хто, чи ми достукаємося, якесь віконце, але ж стоїмо. До протестувальників приїхали представники місцевої влади і міліція. Кажуть, проблему треба вирішити мирним шляхом. Такої ж думки і керівники молокозаводу. Втім, спершу з народом та журналістами спілкуватися вони відмовилися. А згодом погодилися провести перемовини з ініціативною фермерською групою за закритими дверима. Протестувальники донесли до керівництва молокозаводу свої вимоги. На жаль, керівництво відмовилось вийти поспілкуватись, аргументуючи те, що в них є виробничі питання і вони зайняті. Лариса. Свою позицію ми їм висловили, дали їм строк погашення 10 днів, банківських. Якщо відповідна заборгованість не буде погашена, ми будемо змушені здійснити повторну акцію. З вимогами фермерів керівники Білогірського молокозаводу не погоджуються. Відмовилися зустрітися й журналістами. Лише телефоном вдалося почути їхнє бачення проблеми. Є проблема. У нас немає реалізації, і ми не знаємо, коли будуть ці гроші. Ми не заставляли, кого нам здавати. Тобто на той час всіх це влаштовувало. Фактично буквально за один місяць ми закрили 1 100 000, якщо це взяти Україні 1001. На цьому тижні ми закрили 500 000, і на тому тижні ми розробили графік, сказали, хлопці, ми можемо давати по 100 тисяч, тобто 500 тисяч, щоб вийти з цієї ситуації. З таким варіантом погашення боргу не погоджуються не лише фермери, а й директор товариства «Україна-2001». Каже, що хоче зробити усе можливе, аби його працівники були задоволені. Однак судитися не збирається. Якщо в подальшому не буде реагування, щоб знали значки молока, що молоко товариству не потрібно, ми заблокуємо це підприємство. І щоб вони теж не попали таку халепу, як ми, краще туди не везти молока. А ми будемо вже триматися до останнього, у нас нема нічого виходу, як отримати свої кошти за дану продукцію. Отож, якщо борг у 6,5 мільйонів гривень не буде виплачено за 10 днів, молокозавод у Білогір'ї сколихнуть нові, радикальніші акції протесту. Коли настає пора копати картоплю, українцям замало світлих годин у добі. Господарі на випередки збирають урожай, і це змагання триває від зорі до зорі та до кульок у спині, аж до моменту істини, коли остання бульба не побачить світ. Без картоплі не уявляє свого харчування і житель селища Антоніни Красилівського району Олександр Сенюк. Однак сам процес копання другого хліба чоловік недолюблював змалку, відколи батьки примусили взяти до рук лопату. Тому спрямував усі свої здібності на розроблення та впровадження технологій, які б пришвидшили момент істини.
Коли Олександр Романович уперше ввімкнув двигун власноруч змайстрованого тракторця та рушив на свої 15 соток городу копати картоплю, за парканів на винахідника зглядалися не лише сусіди, а й їхні коти, собаки та домашня птиця. Бо такого дива в Антонінах тоді ніхто ще не бачив. Казали, що молодець, а що думали, не знаю. Трактор і справді диво техніки. Усі деталі від різних машин та агрегатів. Двигун від Запорожця, капот від Владимирця, міст від УАЗа. Тож і назва його відповідна. Сам пан Скльопов. На виготовлення трактора винахідник витратив рік, хоча потім постійно його удосконалював. Зате тепер не натішиться. Можна орати, можна культивувати, можна фреза в мене є зроблена, можна фрезою проходити, підгортати картоплю, викопувати. Наскільки це пришвидшує всі роботи? О, це дуже, дуже швидко. Картоплю господар уже викопав. Урожай на славу, як і завжди. Бо чоловік не тільки знається на техніці, а й розуміється на агрономії. Саджає бульбу лише продуктивних сортів, застосовує сівозміну, ретельно готує посадковий матеріал та ґрунт. Підживлює без жодних хімікатів винятково природні добрива. Для цього вирощує червоних каліфорнійських хробаків, яких годує всім, що не годиться в їжу собі. І має збагачений мікроелементами гумус. Півлітра цього гумусу на відро води, кращої підкормки для помідорів, для клубніки немає. Та на цьому раціоналізаторство агронома, інженера-аматора не закінчується. Тож більше про винахідника дізнаєтеся в програмі «Село і люди». Послухати українські хіти, насолодитись яскравою програмою та віртуозним виконанням. Після літнього відпочинку артисти обласної філармонії запрошують подолян долучитися до нестримної течії. Твори Володимира Івасюка, Олександра Пономарьова, Миколи Мозгового, Тараса Петрененка виконують академічний симфонічний оркестр та відомі хмельницькі вокалісти. Після літнього відпочинку академічний симфонічний оркестр в повній готовності. Вже цими вихідними для гостей обласної філармонії у віртуозному виконанні хмельницьких музикантів прозвучать твори відомих українських композиторів та поетів. Готовимо зараз програму з українських пісень. Це пісні Володимира Івасюка, Ігора Шамо, Тараса Петрененка, Михайлюка. Ну, відомі, як можна сказати, хіти української естради. Диригент програми та автор оркестрових аранжувань Сергій Рабійчук каже, вже не міг дочекатись зустрічі зі своїми колегами після літньої відпустки. А ще обіцяє, цього сезону на хмельничан та гостей міста чекає багато цікавого. Чекав з нетерпінням на зустріч з оркестром. У нас попереду ще й участь у рок-фестивалі в Кам'янці-Подільському 5 вересня. Відкривати сезон концертний симфонічного оркестру буде 1 жовтня. Це традиційно на Всесвітній день музики. В цьому році приїде диригент з Швейцарії на початку жовтня до нас Марко Мюллер. Також буде цікава в нього програма. 30 серпня поціновувачів української музики яскравою програмою та своєю енергетикою потішать талановиті хмельницькі вокалісти. Сергій Іваськевич, Олена Леонова, Юрія Кащук, багато цікавих хмельницьких солістів, так що приходьте. Це має бути великий концерт української сучасної музики, українські пісні, українських композиторів і поетів. Найкращі, можна сказати, хіти останніх, принаймні, років 50-ти української сучасної музики. На гостей чекатимуть у великій залі Хмельницької обласної філармонії в неділю 30 серпня. Розпочнеться концерт о 17:00. Подолянка Людмила Оляновська, яка родом із Солобковиць Ярмолинецького району, нині завоювала бронзу на чемпіонаті світу з легкої атлетики, що відбувається в Пекіні. Це перша нагорода української команди. Наша спортсменка поступилася лише китаянкам. На результат, можливо, вплинув і пізній старт, який призначили на 3:30 за київським часом.
Двоє хмельницьких борців підкорили одеський восьмикутник. У місті на березі моря днями закінчився професійний турнір зі змішаних єдиноборств ММА, де спортсмени проводили зустрічі у спеціальній восьмикутній клітці. Участь у змаганнях брали титуловані атлети з різних країн світу. Наші спортсмени виступали проти борців із Грузії та Молдови. Як тримали удар, дізнавалась наша знімальна група. Брати участь у таких змаганнях дозволяється тільки досвідченим спортсменам, щонайменше зі званням кандидат у майстри спорту. Професійні бої зобов'язують атлетів бути готовими до неабияких навантажень. Туди йти, скажімо, комусь спортсмену, якого немає за спиною ні опиту, немає нічого, ну просто не бажано, бо він, допустимо, якби не витримає. Вихованцям Хмельницької академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск» Олександру Горшечніку та Максиму Пашкову спортивного досвіду та витримки не позичати. Обидва цілеспрямовані та мріють про спортивну кар'єру. Максим вкотре брав участь у професійних змаганнях, а Олександр – уперше. Я дуже хвилювався і за нього, і за Максима, як це все-таки не виступати, але за Сашу, більш за все, він перший раз. Я переживав, як він себе поведе в восьмигольник. Не знав, як він там, що там. Коли ти виступаєш в ринзі чи на татамі, це одне. А коли ти виступаєш в восьмикутнику, це все по-другому. Там тікати нема куди. Та попри хвилювання наставника, із завданням дебютант впорався на відмінно. Саша була задача, якби в партер не лізти. Він якби тримався, все-таки його в партер перевели, але Саша перейшов на фулмаунт, на положення зверху, і вже в партер його розбив. У суперника Максима Пашкова, молдованина Андрія Чубатару, домінувала ударна техніка. Коли довелося боротися в партері, той не встояв. Ми Максима так тренували, щоб Максима була задача його з ним не битися в стоячки, а привести його в партер. І вже в партері вже Максим його вже мав його перемогти. Ну так і Максим зробив, Максим в партері привів і зробив йому удушаючий глітіну. І цим суперник його здався. Наставник переможців їхніми результатами задоволений, впевнений, завдяки працелюбності та цілеспрямованості досягнуть і більшого. Запитань до хлопців немає. По підготовці це двоє учнів у них, які дійсно працюють, які мають в собі мають мрію, до якої вони йдуть. Кожна людина має бути мрія, до якої вони хочуть йти. Якщо ви свої мрії зрадите, я рахую це неправильно. Я думаю, що ще пару років і ми вже побачимо на таких турнірах, як Bellator або навіть UFC. Все можливо. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску. 29 серпня розпочинаються матчі в Суперлізі чемпіонату України з регбі-15. Регбійний клуб «Хмельницький», який виступає в групі А, цього дня прийматиме харківський «Олімп». Цей поєдинок відбудеться на стадіоні «Локомотив», що у мікрорайоні Гречани. І вже наступного дня, 30 серпня, регбійний клуб «Хмельницький» знову зіграє з «Олімпом» вже на спорткомплексі «Поділля» о 12-й годині. На цьому подільська панорама завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 29 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний – 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області – вночі плюс 14, плюс 19, в день 27-32 градуси тепла. У Хмельницькому вночі повітря прогріється до 16-18 градусів, в день стовпчики термометрів покажуть 27-29 градусів із позначкою «плюс». У наступні 4 доби погода істотно не зміниться.